Політична криза поставила Україну перед вибором – уряд чи парламент. Від моменту розпаду парламентської більшості законодавство дає 30 днів, аби народні обранці знову зуміли домовитися. 17 лютого більшість парламентарів від Хмельниччини висловили своє ставлення до ситуації. Зокрема, вважають доцільним, аби уряд Яценюка таки пішов у відставку. За словами народних депутатів, у такому разі нова коаліція в парламенті приведе до влади новий уряд. Вона має складатися, звичайно, з найбільших фракцій, перш за все. Це блок Петра Порошенка і Народний фронт. Можливо, до і такі перемовини ведуться до більшості, до коаліції нової увійде радикальна партія Олега Ляшка. Ми це чули з його заяв, і в переговорах він участь бере. Так само можливо приєднання до коаліції якоїсь четвертої фракції, наприклад, «Волі народу». Коаліція чисельністю може сформуватися на базі блок Петра Порошенка, Народний фронт і радикальна партія Ляшка і частина позафракційних. Але, скажімо відверто також, з практики, як працює восьме скликання Верховної Ради, цих голосів буде недостатньо, тому що на роботу ходять не всі. Є народні депутати з кожної політичної партії, потрібно підкреслити, в тому числі блока Петра Порошенка, як мінімум чоловік 30, які в Верховну Раду приходять дуже рідко. Коаліція буде створена все-таки на базі блоку Петра Порошенка і Народного фронту. Зараз йдуть переговори, я думаю, що і, можливо, радикальна партія, і самопоміч, і батьківщина. Тобто у нас, в нашій фракції частина депутатів категорично проти будь-яких інших форматів, тобто чи то «Воля народу», чи «Відродження». Я хотів би, щоб були збережені всі демократичні сили, які вийшли з Майдану. Я думаю, що будуть проведені консультації, можливо, з радикальною партією, можливо, з самопоміччю. Так само, напевно, можливо, ще переконають батьківщину, що не треба робити поспішних кроків. Новий уряд має бути сформований за принципово іншими підходами, вважають народні депутати. Йдеться про політичну орієнтацію міністрів. Це має бути технократичний уряд замість уряду, розподіленого за партійними квотами. Що це дасть? Технократичний уряд сприятиме, по-перше, формуванню довіри у парламенті з боку коаліції, тому що міністри будуть рівно віддалені від політичних партій. Тобто це буде гасити певні ревнощі, підозри, що ті чи інші партії чи бізнесові, можливо, кола отримують якісь певні преференції. І взагалі технократичний уряд є великим шансом на подолання парламентської кризи міжпартійної недовіри та кризи довіри з боку громадян до уряду. Люди мають більше бути поза політикою, які будуть чітко займатися економікою і виконанням плану дій уряду. І саме головне, що все-таки Верховна Рада багато важливих законів прийняла, і уряду завдання є імплементація, виконання, щоб нарешті запрацювали ті нові механізми, інструменти, які напрацьовані за цих два роки. Якщо залишається цей уряд, він повинен бути повністю переформатований, прийти реальні міністри, які будуть працювати не програмою на рік, а саме помісячно, щоб її можна було контролювати, і для цього, якщо їм потрібні якісь закони додаткові, вони повинні з нами оперативно узгодити і внести їх в Верховну Раду. Розпуск парламенту і дочасні вибори у Верховну Раду народні депутати вважають шкідливими для країни. Принаймні сьогодні, адже ризики тут очевидні. Сумніви щодо виконання мінських домовленостей, загроза відмови у наданні Міжнародним валютним фондом чергового траншу кредитних коштів, відтермінування реформ у державі. І крім іншого, на дочасні вибори у парламент українцям довелося би викинути 2 мільярди гривень.